Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetím, som v kapitole čísla 1. Dvaja študenti. Jeden. Dva. Tri. Tri študentky. Tri študentky. Čtyři roky. Jeden rok. Dvě studentky. Один, два, три, чотири. Скушим, що дам числа. Один, два, що то уроби. Добре. Дві студентки. Чотири студенти і чотири студентки. Чотири студенти. А... Чотири студентки. Скушаємо тут раз такто. Чотири студентки. Одна студентка, дві студентки, три студентки. Одна студентка. Одна студентка. Дві студентки. Дві студентки. Три студентки. Три студентки. Дві сестри. Три роки. Два роки. Один рік. Перфектно.